Це було страшно, це було в Бахмуті, коли йшли масові обстріли, коли знищуються вулиці за вулицями, міста за містами. Тобто в таких ситуаціях головне не потерятися там, де якраз і отримав поранення. Ми ж захищаємо не тільки батьківщину, а ще й захищаємо своїх рідних, близьких. Я вислав своє, сам вислав бажання піти служити, захищати Україну. Спочатку, саме перше, найважче було мені лишити дружину, дітей і піти служити. Це моє саме таке от, саме тверде перше рішення, яке багато в мене зусиль, скажімо так, внутрішніх довелось витратити, щоб його прийняти. А потім саме важке це бачити поранення своїх побратимів. Це саме важке. Я із міста Чугуїв. Харківської області. У 2015 році добровольцем пішов 6-та хвиля по мобілізації в АТО, потім демобілізувався, і це я вже третій раз починаю служити 24 лютого 22-го. І далі, поки було АТО, в основному стосувалося тих, хто воював, родин тих, хто воював, і волонтерів, які допомагали. Всі інші якось, війна була десь далеко, і нас, вроді, не стосувалося. Але ж прийшло 24 лютого 22-го року, і нарешті більша частина і міста Харкова, і в місті Чугуїв зрозуміло, що це війна не тільки тих, хто воював на сході країни, а це війна всієї держави проти Російської Федерації за свою свободу та незалежність. А коли повернемося, в першу чергу хочеться жити вже в нормальній європейській країні, бо іноді виникає відчуття, що люди, які неправильно жили, будемо так казати, думаю, що вони так і будуть жити після війни. Цього не відбудеться. Це я вам заявляю відповідально. Слава Україні, слава нації, ми переможемо.